жертвуємо тобі, Боже, і життя, і чашу спасіння. І дякуємо за те, що ти нас удостоїв пристати перед тобою, тобі служити. Смиренно благаємо тебе, щоб Святий Дух зігнав нас, усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про твою церкву, розколошену по всій землі, удосконалюй в любові разом з нашим папою Бенедиктом, з нашим єпископом Мечиславом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули в надії Воскресіння, та про всіх, котрі в твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла твого обличчя, просимо тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, з блаженними апостолами, всіма святими, котрі впродовж віків були тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали тебе через твого Сина Ісуса Христа. Через Христа з Христом і в Христі, тобі, Боже, Отче, всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава й на віки вічні. Ale daj go.